Вітаю на каналі Інтертехніка. Ось конкурент МТЗ-80, 82 навіть. 892-й він не конкурент, тому що у нього замало ваги. Але, тим не менш, скаут ТБ-904С. Що це таке, що за фрукт, чим його їдять? Дивимось. По-перше, підкапотка. Немало важливо, тому що 90 кінських сил заявлених, це такий. Треба оглянути, що в ньому є, яким чином це працює. По-перше, тут стоїть турбіна. Так, тут стоїть турбіна, нормальна, на ній є серійний номер. І через то з 4 циліндрів тут вижили 90 коней. О, тут є навіть табличка з маркуваннями. Скажу зараз. Це треба дивитися з іншого боку. Да. Будемо дивитися з іншого боку. Двигун тут Y4-10-5ZT. От. Дизельний енджин. Хорошо, 4 котла. Тут є пневмоконектори, є насос, який створює повітряний тиск на пневмоконектор. Тут є в нас, бачите, кліматична система, тобто кондиціонер, і його радіатор, і його насос кондиціонера. Давайте тоді по гумі. У нас гума велика. Передня тут 9,5×24, задня 14,9×30. Задні противаги, передні противаги. Потім трьохточка. Тут є, бачите, чотирьохсекційний гідророзподільник, є ресівер для пневмоконектора, є підсвітка для номера і місце для нього. Ось сам пневмоконектор для причіпа. Потім у нас є два гідравлічних циліндри. У нас є такі перевиноси. Ця штука витримує десь до 2,5 тонн навантаження. Тобто потужна навіска вже конкурує з ДТЗ-шною. Тобто він витримає навантаження. Ззаду в нас, дивіться, є додатковий стоп, додаткове світло, задня камера. Ось такі ще габарити і світильники. У нас є антенка для радіо. У нас є задній двірник. Є мигалка. Тобто укомплектований він досить таки потужно. Задні LED-стопи. Давайте перейдемо в кабіну, тому що це тут найбільший плюс, що є. Ну так, да, по передньому освітленню також бачимо, є денні габарити, додаткове світло, також повторювачі поворотів, і згори так само є світло, яке регулюється зеркало заднього виду на пластмасових виносах. Це гума якась, не знаю, ну мені здається гума, тому що щоб гасило вібрації, і конструкція була менш жорсткою, тим самим довше проходила. Але по салончику бачимо, тут у нас є газові опори, на яких тримаються двері. От. Також дивіться, додаткова підсвітка, таке вперше бачу. Що знаходиться у нас справа, потім це що, це камера? Чи мені повилазило? Так, да, це камера, дивіться. Це ще одна камера. Бокова, так, щоб бачити те, що з боків трактора. І тут також є, тобто тут є, мабуть, огляд 360 градусів, мені здається. Ось такі колоночки у нас встановлені. То те, що мигняв, є такі динаміки. Дуже. Управління кліматом, двірники, мигалка. Ось сам дисплей з камерами, які він показує. Сама магнітола. Дефлектори є, що назад направлені, щоб заднє стекло не потіло. Ну і це направляєте наперед. В принципі, у вас і переднє стекло на поті. Є така шторка. Класна. LED підсвітка салону. Лючок у нас закривається. О, це, до речі, такий шкірзам. Прикольний. У нас є люк. Все добре. Закриваємо. Потім кермо у нас, колонка регульована. Потім, дивіться, це у нас пульт для магнітоли. Бачите, тут є кнопки. І тут можна, в принципі, перемикати музику, приймати виклики, ніфіга собі, вимикати звук, заходити в меню якесь. Або ж це якраз сюди йде вже пульт керування. Також у нас є ще отакий пульт керування. Я думаю, це якраз вже йде для магнітоли, а це для цього, боже. А, і ще один пульт керування, подождіть. Ось так, стоп. У нас дуже багато пультів керування. LCD Remote. Це, походу, у нас пульт для телека. Це у нас пульт Car MP3. Це у нас пульт для цієї магнітоли. І ще додатково є повторювач
для, я думаю, це тої самої магнітоли. Думаю, так. А щоб приймати, так, да, це для також для магнітоли, тобто два пульта. Потім у нас є пневматична така установка для того, щоб, не знаю, чистити кабіну. Дивіться, як прикольно. Тобто, ти можеш пилюку видати звідси, з себе здути пилюку, не знаю. А якщо вентилятор не дує і кондюк, то цим ще собі дути. Видувати пилюку з салону — це прикольна штука. Це лайк. Трошки по-дебільному зроблені ці шланги, які будуть зачіплюватись. Нема куди його вставляти, типу, такого місця. Але за це плюс. Так, це що у нас? Це у нас регулюється наклон. Так. Да. Який впирається в... Потім капітанське крісло. На подушці. Зручне управління гідравлікою, управління всім світлом. Дивіться, у нас тут є ще додаткова попільничка. Я думаю, оця магнітола краще б тут знаходилась. Ось дві зарядки для телефончика. Тоєнкове гальмо. Ще додатково місце для інструменту. Ну і безпосередньо кейс інструментів заводський, що йде. Щеплення у нас однодискове, навісні педальки, акселератор, всі навісні педальки. У нас добре кабіна обшумлена, більш-менш. Достатньо добре, як для трактора. І є рівний пол, кабіна простора, і є момент того, що вона пилозахищена досить таки. Тому що скрізь є резиночки, гофрочки, які захищають від того, щоб сюди попадала пилюка. Потім дивимось, є LED-дисплей у нас. Регулюється сама колонка. А ну, як це відбув? Не знаю, не хочу ламати. І є бачок для обмивача. Ось. Прикольна кабіна. Здається, для молодшого покоління. Сподобається. Ось такі пластмасові. Ще є крила у нас. Це, не знаю, плюс, мабуть, тому що це, ну, я дивлюся, ABS-пластик, який може гнутися. І не буде гнити. Це, я думаю, більше плюс, аніж мінус. Ну, в принципі, пластмас. Це, я думаю, більше плюс. Тому що пластик — це дешевше за метал. Ось така техніка. Дивіться. По зручності, по всьому. Ну, так, да, тут, звичайно, є блокування заднього диференціалу, є передній міст. Тобто, повний привід, гідропідсилювач керма. Ось. Але закривашка капоту, ну це просто капець. Але згадайте сам МТЗ, як там відкривається капот. Там, щоб відкрити капот, треба півтрактора розібрати. Ну, а тут хоп-хоп, підняв, все. Типу, чого вони так що досі не зроблять? Не знаю, у мене самого є МТЗ і такі ж проблеми. Ну і все, регулюється заднє колія. Такі технічні особливості. Ну, те, що є бокові камери, а спереду є камера? Так, і спереду є камера, дивіться. Я в шоці. Вони ще й регулюються, ці яблучка. Я вражений тим, що є камери. Скільки тепер людей буде жити, яких не зачавить трактором. Цікаво. Добре, тоді дякую за перегляд відео. Якщо сподобалось, підписуйся, став лайк. І на все добре.